От, куди так само хотів би буде найняти професіоналів. От, стосовно того, яким чином буде переформатування штату, буде повідомлено після того, як ми вийдемо на остаточний проєкт. Тому що ви так само розумієте, що, наприклад, штатний розпис облдержадміністрації, він готується нами, але затверджується в Кабінеті міністрів. От, відповідно, тут рішення залежить не лише від нас, тут рішення залежить і так само від Києва, тому що це мова йде про бюджетні кошти.